Власне, так і задумався Богдан Хмельницький обличчям до скверу. І сьогодні відбувається, як кажуть, історична подія. І сьогодні те, що вимагав і покійний Андрій Антонович Карнабід, не спиною він дивиться і не до колишнього обкому комуністичної партії, а Богдан Хмельницький дивиться на історичну пам'ятку П'ятницьку церкву. Він бачить, можливо, ті події, які відбувалися протягом століть. І, можливо, так можна сказати, усвідомлює ту історію, яка відбулася після так званого воз'єднання України з Росією. Йому є над чим подумати і осмислити ту історію.